Життя після бомбардування Хіросіми та Нагасакі Японія дотепер оговтується від наслідків. Хіба кущі, люди, які постраждали від ядерних вибухів, зазнають дискримінації, їх уникають, тому деякі приховують свій статус. Інші ж об'єднуються у спільноти та намагаються побудувати мирний світ без ядерної зброї. Після аварії на ЧАЕС японці підтримують українців майже щороку, приїздять до Славутича із культурними проектами та науковими порадами. Цього разу до України завітав Тоюїчі Іхара, хіба кущі із Нагасакі. Також японська делегація привезла скрипку, яка вціліла під час вибуху в Хіросімі. Більше знають наші журналісти. Я знаходився більш ніж за 6 кілометрів від місця, де впала бомба. Я був у лісі, неподалік від того місця, де стався вибух. Я був маленький, мені було 9, і я саме заліз на дерево. Коли побачив спалах, велике проміння, щось таке велике, як 10 сонць, і почув звук, який ніколи не чув у своєму житті. Я впав із того дерева. Тоюїчі Іхара згадує, як на Нагасакі скинули атомну бомбу і часи після цього. Спершу країна оговтувалась від наслідків вибуху, потім з'явилася інша проблема – дискримінація тих, хто його пережив. Для таких, як я, є такий термін «хібакуші». Означає людина, яка пережила атомну трагедію. І протягом 70 років ми відчували певний тиск. Після вибуху певний час люди навіть не продавали нам продукти. З нами не хотіли спілкуватися, думали, що наша проблема може перейти як хвороба, як вірус. Деякі люди навіть приховували, що вони хібакуші. Тоюїчі Іхара впевнений, важливо ділитися отриманим досвідом життя після атомної катастрофи. Саме тому разом із співвітчизниками приїхав до Славутича висловити свою підтримку тим, хто ліквідував наслідки катастрофи на ЧАЕС, і людям, які постраждали від мирного атома. А так звучить єдина скрипка, яка вціліла під час вибуху у Хіросімі. Тепер вона у руках Іллі Бондаренка, українського скрипаля. Мені привезли скрипку, цю унікальну скрипку, яку зробив російський майстер Юрій Пальчиков у 1920 році. І ця скрипка була єдиним вижившим інструментом при трагедії. Право зіграти на цьому інструменті Ілля отримав завдяки знайомству із дизайнером Кензо Такадою. Рік тому музикант представив свою композицію «Еребус» для однієї скрипки, який намагався передати біль від двох катастроф – у Чорнобилі та Фукусімі. Я зрозумів, що і там люди пережили дуже схожі події за сумними подіями вони пережили. І мені це показало, що це якось треба виразити з допомогою музики. І мені здається, що музика – найкращий варіант в цьому, тому що словом не так гарно можна описати ці страшні події для одної країни, для іншої. Дизайнерові сподобалась музика, і він доручив Іллі розмалювати ляльку кабоші. Це традиційний японський символ людської стійкості перед радіацією. Мені після цього дозволили розмалювати таку акіагарі кабоші спеціально від мене і залишити в цьому музеї Чорнобиль. Інструмент до України привезла Кейко Накагава. Вона розповідає, творець скрипки Юрій Пальчиков свого часу емігрував до Хіросіми. Там був і під час бомбардування. Після його смерті зламану скрипку передали місцевій музичній школі, потім відреставрували. За межі Японії скрипку вивозили всього двічі. Один раз до Організації Об'єднаних Націй, вдруге – сюди. Є навіть припущення, що Юрій Пальчиков народився у Києві, тож певним чином для скрипки це є повернення на батьківщину. На скрипці Ілля заграв на сцені дитячої школи мистецтв на концерті, присвяченому 32-м роковинам трагедії на ЧАЕС. Виступали музиканти з Японії. Діна Вонг, Євгеній Добня. Новини на Суспільному.